Залучення містян до участі, перемовин та оголошення власних пропозицій, що впливатимуть на розвиток Харкова. Це одна зі складових, як можна зробити діяльність органів місцевого самоврядування прозорою та відкритою. І саме ця тема стала центральною на круглому столі в мерії. Також важливим напрямком доступності є забезпечення публікації проєктів рішень та прийнятих актів місцевого самоврядування. І з цього питання є деякі моменти, які необхідно нам обговорити і, можливо, запропонувати покращення роботи в цьому напрямку. Також важливо провести дискусію і проаналізувати стан справ стосовно проведення таких форм участі місцевої громади в управлінні містом, як громадські слухання, збори громадян. Ці питання, вони запроваджені законодавством, але вони потребують, на мій погляд, також обговорення, дискусії і опрацювання, можливо, нових напрямків і підходів цій роботі. Загалом під час заходу представники органів місцевого самоврядування обговорили ті портали, які спрощують життя містян. Зокрема, мова про доступ до електронних послуг, що можна отримати вже навіть не в адміністративних спорудах, а не виходячи з дому. Та сайти, на яких харків'яни можуть дізнатися всю потрібну їм інформацію, як приклад наводили платформу «Геопортал Харкова». Та все ж містян планують дедалі більше залучати до питань місцевого значення та участі в цьому процесі. І це лише один крок певній міській раді, що дозволить депутатам працювати більш прозоро. Яна Щетинина та Сергій Перець, Харківські Ізвістя. Главные новости Харькова, Харьковские Ізвістя. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.